Весна прийшла і навіть незначне потепління принесла, але сезон вірусних захворювань ще не закінчився. Пік захворюваності Україна прийшла наприкінці лютого, але в деяких областях епідпоріг і досі перевищений. До прикладу, у Черкащині аж на 17% тільки минулого тижня на ГРВІ, включно з грипом та ковідом, там захворіло понад 6 тисяч людей, половина – це діти. Черкаська міська інфекційна лікарня. Ще кілька тижнів тому її медперсонал не мав і хвилини на перепочинок. Через сплеск захворюваності на ГРВІ та грип заклад приймав щодоби понад сотню пацієнтів. Олександр потрапив до реанімації місяць тому, здавалося б, із звичайним грипом, але той дуже швидко дав ускладнення. І чоловіка медикам довелося в буквальному сенсі витягати з того світу. Температура до 40, і рентген показав двостороннє воспалення льох. Сатурація була 17, то з такою сатурацією не живуть. Таких, як Олександр, в реанімації інфекційної лікарні чимало. ГРВІ та грип протікають доволі агресивно. Пік захворюваності хоча і пройдено, але майже всі палати медзакладу зайняті. Більша частина пацієнтів – це діти. Я Вовчик. Не Вовчик. Як? Ні. Свою 4-річну донечку Полінку Яна не полишає ні на хвилину. В малечі вітряна віспа, рани на тілі постійно зудять. Мати сподівалася, що вітрянка мине швидко і безболісно. Та вірус виявився занадто агресивним. Попали ми. Ну, типу, на 5-й день вже має дитина одужувати, а у нас 6-й день і не краще. То ось сьогодні вже пішли всі крапельниці, все проганять у напавінки, то вже наче це за 6 днів перший раз вона без температури. Від початку епідсезону, який почався наприкінці жовтня, медики спостерігають справжній парад вірусів та інфекцій. ГРВІ, ковід, грип, скарлатина, вітрянка. Медична директорка закладу Юлія Спаська каже, що давно такого не було. Подихне ротиком. І плюс ми бачимо в цьому сезоні ще діти хворіють на парвовірус B19. Вже десь, мабуть, зо 2 тижні до нас, якщо не кожного дня, то через день є звернення. Діти різного віку, але переважно це від десь 5-10 років, з висипкою на обличчі, на тілі. На різноманітні вірусні респіраторні інфекції від жовтня захворіли понад 130 тисяч жителів Черкаської області. За цей час грип забрав життя 2 пацієнтів. А от найбільш смертоносним і досі залишається ковід. 34 людини не змогли подолати хворобу. Ну, власне, коронавірусна інфекція, вона вже стає сезонною недугою, як то грип, як то інші респіраторні інфекції, нам уже із цим жити. То за останній тиждень захворіли на коронавірусну інфекцію 51 людина. Епідпоріг на Черкащині і досі перевищений на 17%, а це немало, кажуть медики, тож рядять, допоки єдиний дієвий спосіб протидії вірусам – щеплення. Руслан Сміщук, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».